Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні останній день, коли у суді можуть внести до списку виборців тих, хто у ньому не відшукав своє прізвище. Для того, аби це зробити, при собі треба мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний код, каже прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Для того, аби звернутися до Хмельницького міськрайонного суду, аби подати позовну заяву про включення до списку виборців, потрібно всього-навсього паспорт громадянина України. Якщо паспорт у вигляді ID-картки, потрібно ще довідку про реєстрацію даної особи, а також ідентифікаційний код. Все решту, а це бланочок позовної заяви, ми не даємо і відповідно знімаємо копію усіх необхідних додатків, які додаються до позовної заяви. Час подачі позовної заяви приблизно складає від 5 до 7 хвилин. За весь цей час ми встигаємо абсолютно заповнити позовну заяву, подати її. Ще хвилин 10-15 займе розгляд самої справи. Тобто людина досить швидко може отримати рішення суду і відповідно звернутися на дільницю, аби її включили до списку виборців. Аби внести себе до списку виборців, сьогодні до Хмельницького міськрайонного суду звернулося 12 осіб, каже Алла Плінська. Це менше, ніж на президентських виборах. На сьогодні до нас звернулося 12 осіб щодо включення у списки виборців. Підстави різні. Це і особи, які не мають реєстрації, однак мають право голосу на виборах, і особи, які з якихось причин помилково пропущені в списках виборців. Відповідно, ми відновлюємо їхнє право на голосування і включаємо їх в списки виборців. Таким чином забезпечуємо їм можливість проголосувати на виборах народних депутатів 21 липня. Якщо робити порівняння з попередніми виборами президента України, то це в рази менше. Якщо на попередніх виборах і попередніх турах це було десь від 120 до 150 звернень, то на сьогодні ми маємо всього-навсього 12 звернень. Хочемо звернути увагу, що сьогодні останній день, коли позивачі можуть звернутися з такими позовами до суду. У суді чергові судді працюватимуть сьогодні до 24:00. Жодна дільниця в області не залишиться без працівника поліції. Про це повідомив заступник начальника головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Валентин Білянський на брифінгу з підготовки до позачергових парламентських виборів. За його словами, близько 5 000 працівників МВС будуть залучені під час виборів. Всього для охорони публічного порядку, а також для участі безпосередньо в охороні виборчих дільниць, а також інших виконання заходів, всього буде залучено близько 5 000 співробітників всіх органів і служб, які входять в систему МВС. Це і Державна служба з надзвичайних ситуацій, і Національна поліція, і Національна гвардія. Жодна виборча дільниця не залишиться без присутності поліцейського. Крім цього, безпосередньо в день виборів буде на кожній виборчій дільниці представник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Валентин Білянський додає, станом на сьогоднішній день в області зареєстровано 45 звернень щодо можливого факту підкупу виборців. На сьогодні надійшло 45 звернень, за результатами розгляду яких складено 5 адміністративних протоколів та внесено відомості до єдиного реєстру. Три випадки в нас є, це по Городку, по Шепетівці, а також в загальному по області щодо можливих фактів підкупу виборців. Під час голосування не можна порушувати громадський порядок безпосередньо на виборчих дільницях. Крім цього, не можна будь-яким чином агітувати за того чи іншого кандидата. Особливо виборцям необхідно звернути увагу, тому що дуже часто ми беремо якийсь пакет і не звертаємо увагу на те, що на ньому зображено. А це може бути якийсь один з рекламних пакетів одного того чи іншого кандидата, і стосовно громадянина може бути на рівному місці складено адміністративний протокол. Депутатську активність та статки за 5 років роботи у Верховній Раді ще 3 народних обранців сьогодні продовжуємо розглядати. Сергій Мельник, котрий балотується за 187-м виборчим округом із центром у Хмельницькому. Володимир Мельниченко, кандидат у народні депутати за виборчим округом 193 із центром у Кам'янці-Подільському. Та кандидат у народні депутати Андрій Шинкович за 189-м виборчим округом із центром у Красилові. Подробиці у сюжеті.
Сергій Мельник, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», безпартійний. Як самовисуванець, кандидат у народні депутати за 187-м виборчим округом. Судимість відсутня, проживає у Хмельницькому. Ці дані оприлюднені на сайті Центральної виборчої комісії. У 2014 році Сергій Мельник задекларував 122 112 гривень. У власності чоловіка – земельна ділянка, гараж та автомобіль. У декларації за 2018 рік депутата 8-го скликання вказано, Сергій Мельник за рік отримав заробітну плату за основним місцем роботи у Верховній Раді – 477 тисяч 59 гривень. Чоловік володіє земельною ділянкою вартістю майже 30 тисяч гривень у селі Маломолинці Хмельницького району та гаражем, автівкою, вартість якої у декларації не вказана. Готівкою у Сергія Мельника – 250 тисяч гривень. За даними реєстрації депутата за допомогою електронної системи, Сергій Мельник був присутній на 571-му пленарному засіданні, відсутність з невідомих причин – 18 разів. За письмовою реєстрацією народний депутат відвідав 51 сесію Верховної Ради, відсутність з невідомих причин – 30 разів. Як народний обранець Сергій Мельник подав 87 депутатських запитів, з них 86 розглянуто та подав 118 законопроєктів. Володимир Мельниченко – чинний народний депутат 8-го скликання, безпартійний. Проживає у Кам'янці-Подільському, судимість відсутня. На позачергових парламентських виборах балотується за 193-м виборчим округом – самовисуванець. Ця інформація оприлюднена на офіційному сайті ЦВК. У декларації народного обранця за 2014 рік вказано. Загальна сума сукупного доходу Володимира Мельниченка – 173 133 гривні та 71 копійка. Цього ж року депутат декларує 4 земельні ділянки, житловий будинок, 2 квартири. Володимир Мельниченко – власник легкової автівки, катера та 2 автобусів. У 2018 році народний обранець задекларував 4 земельні ділянки, 2 житлових будинки, квартиру у Києві, а також адмінбудинок, сільськогосподарський комплекс, нежиле приміщення. У декларації за 2018 рік зазначено, Володимир Мельниченко володіє автівкою, 3 автобусами, причіпом та водним засобом. Заробітна платня депутата у Верховній Раді за 2018 рік складає 400 тисяч 160 гривень. Заощаджень народний обранець задекларував 1 600 000 гривень, 40 тисяч євро та 35 тисяч доларів. За даними офіційного сайту Верховної Ради, Володимир Мельниченко був присутній на 567 пленарних засіданнях, відсутній на 22. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмовою реєстрацією народний депутат відвідав 565 пленарних засідань, відсутній з невідомих причин 16 разів. Народний обранець подав 39 депутатських запитів та 118 законопроєктів. Андрій Шинькович – член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». У короткій довідці про себе на сайті ЦВК Андрій Шинькович зазначив – безпартійний, судимість відсутня, проживає у Києві. На позачергових парламентських виборах балотується у 189-му виборчому окрузі – самовисуванець. Загальний дохід Андрія Шиньковича у 2014 році становить 138 тисяч 465 гривень та 19 копійок. Зарплатня – 124 тисячі 243 гривні та 93 копійки. Народний депутат задекларував 2 легкові автівки. На рахунку банку у 2014 році в Андрія Шиньковича 164 тисячі гривень. У 2018 у декларації чинного народного депутата зазначена заробітна плата за основним місцем роботи у Верховній Раді – 419 тисяч 687 гривень. Відшкодування витрат пов'язаних із депутатською діяльністю – 422 тисячі 880 гривень. Готівкою у чоловіка – 125 тисяч 750 доларів, 65 тисяч гривень та 2 тисячі 700 євро. Андрій Шинькович – власник 2 автомобілів, квартири у Києві, земельної ділянки площею 5 тисяч метрів квадратних у Київській області та апартаментів у Болгарії вартістю 290 тисяч гривень та площею у 31,1 квадратний метр. За даними офіційного сайту Верховної Ради України, народний депутат був присутнім на 573 пленарних засіданнях, відсутній на 16. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмовою реєстрацією Андрій Шинькович відвідав 540 пленарних засідань, відсутній з поважних причин – тричі, 38 разів відсутній з невідомих причин. Народний обранець подав 408 депутатських запитів, з них 407 розглянуто. Вніс 240 законопроєктів. Нагадаю, 7 із 8 чинних народних депутатів з Хмельниччини балотуються на мажоритарних округах до парламенту на позачергових виборах. Всього участь у виборах на 7 одномандатних округах у Хмельницькій області бере 90 кандидатів. Соціологічна група «Рейтинг» опублікувала остаточні результати своїх опитувань. Їх проводили з 13 по 17 липня. Опитали 2,5 тисячі людей. Згідно з цими даними, передведе партія «Слуга народу». Їй ладні віддати свої голоси майже 50% громадян, що точно прийдуть на дільниці і визначилися з вибором. Друга у рейтингу – опозиційна платформа «За життя». Вона набирає понад 10%. У «Європейської солідарності» майже 8, у «Батьківщини» близько 7. Партію «Голос»
готові підтримати приблизно 6% виборців. За результатами опитування рейтингу пройти до парламенту можуть сила і честь. У цій політсилі майже 4% та опозиційний блок. У нього понад 3. Статистична похибка – 2%. Нині останній день, коли можна публікувати рейтинги партії, що беруть участь у позачергових парламентських виборах. За списками партії до Верховної Ради обирається 225 депутатів, ще 199 – це будуть депутати-мажоритарники. Новини на Першому порахували, скільки депутатів від кожної партії може пройти до парламенту. Від «Слуги народу» це приблизно 138 обранців, від опозиційної платформи «За життя» – 29, «Європейська солідарність» може мати в Раді 22 своїх представники. Від партії «Батьківщина» можуть пройти в парламент 19 депутатів, від «Голосу» – 17. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.